Сьогодні у Чернігові змагалися дзюдоїсти. У місті пройшов чемпіонат області серед молоді. На татамі виходили хлопці і дівчата, конкуруючи у 6 вагових категоріях. Спаринги бачила наша знімальна група. Детальніше дивіться у сюжеті Діни Вонг. 80 спортсменів із Чернігівського, Прилуцького, Рібкінського, Ніжинського, Бобровицького районів приїхали до Чернігова, аби взяти участь в обласних змаганнях із дзюдо. На кону – перспектива в участі на першості України. Це змагання, це першість області серед юнаків та дівчат по молоді та по юніорам. Тобто це вікова категорія до 23 років і до 18 років. Це змагання, які проводяться щорічно з метою відбору найбільш достойних спортсменів, для того, щоб вони нашу область представляли на першості України. Тобто від кожної категорії буде одна-два особи, спортсмени найкращих. От, і по всім категоріям ваговим буде формація команда, і на весі ми проводиться першість України, і ці учасники, які вдало виступили, будуть там нашу область представляти. Для мене це справді важливо, так як на цих змаганнях гартується дух, і це справді цікаво змагатися з іншими суперниками і виявляти, хто з вас сильніший. Це справді дуже цікаво. Я не пропускаю тренування, навіть коли мені дуже погано. І взагалі для мене нема причин, через які я можу пропустити тренування. І це найкращий шлях до успіху. Костянтин Ноткін вже пройшов відбір на першість України на змаганнях у Києві. На цьому чемпіонаті він не учасник, а суддя. В принципі, мог участвувати на цих соревнованиях, так як мій возраст, в принципі, дозволяє по молодежі участвувати. Ну, я вже відбрався на чемпіонат України і сьогодні вирішив дати можливість своїм товаришам спробувати себе на цих соревнованиях, тому що, так як по правилам федерації, від області, можливо, поїздка двох чоловік на чемпіонат України в одній категорії. Тому ще одне місце в моїй категорії свободне, я вирішив сьогодні своїм товаришам дати шанс спробувати, можливо, хтось поїде зі мною. Я коли дивлюся зі сторони на соревнования, таке відчуття, як будто я граю якусь віртуальну гру. Тобто, можна подивитися, смотрите, дівчинка, як активно болеет за свою подружку. И то есть так же самое у меня возникают такие же эмоции, буря переполняет эмоции меня. Я как будто на PlayStation играю на приставке, хочется выбежать прямо на ковер, взять захват и сделать какой-то бросок. У Катерини Покришко це перші змагання за півроку. Робила й перерви у тренуваннях через хворобу. Сьогодні на татамі виходить частіше за суперниць. Вона – єдина дівчина у своїй команді. Я вже до такої групи привикла і з першого року займання дзюдо я завжди була одна з дівчат. Коли борешся з хлопцями, то набагато важче і треба прикладати більше зусиль, а з дівчатами не дуже. Переможці у своїх вагових категоріях зможуть брати участь у чемпіонаті України і представляти область на інших змаганнях всеукраїнського та міжнародного рівнів. Діна Вонг, Костянтин Сліченко. Новини на UA Чернігів.